Всем привет, с вами Серега. Выбрались сегодня на рыбалочку, на зимнюю. Вот серым. Ну, уже пытаюсь ловить. Сейчас тоже буду пробовать. Богато кто просил зимнюю рыбалку, ну вот. Вона зимняя рыбалка, надеюсь, что-то поймаем. Так, ладно, будем пробовать. Первая рыба. Кто просил зимнюю рыбалку, вот вам зимняя рыбалка. Ні, це не перший окунь. Перший окунь був до цього. І він, кстати, не активний, ти ще не з піявкою. Давай. А я тільки думаю, камеру включити треба, може, вдруг засніму тут покльовка зразу. Може реально на землю? Думаєш, там краще буде? Думаєш, краще? Так, ще один окунь. Цей вже получше. Буде покрупніше, так? Да? Ну так. Да. Я не знав, навіть я думав, він рукожоп і спіннінг. І все. Опа! Єсть! Хороший. О. І це я засняв. Да? Угу. І покльовку видно. Да. Такий от. Окунь. Нормально. М? Подігрівання. Да. Ти скільки поймав? Метри. У мене теж три. У нас по одному мілку, по два нормально. Мотиля треба. Мотиля, боже, так стоїть в лунку, не треба обратно. Інтересно, що ще крім окуня сьогодні буде? Ні, ну я реально в шокі був, як мужик на озері витягує ладошечну ласкірку. Тобто спочатку він ловить камсу, ну реально, звичайно камсу. Ну чисто кату. І потім ласкірка така влітає, я в шокі був просто. Ну я знизу якраз їхав, їхав я ще. І це ти б тільки бачив, то, що, этот, що він поймав, може далі там ще щось було. Може, кстати. Опа, єсть. Мілоч. Ну блін, це із ударом прям таким конкретним. Ну, перемістились трошки далі, і в мене от сразу же на нової луночки. Сходу первый окунь взял. Так, мотыля. Угу, так, ну. Может тут дикий окуня? Бач. Потроху прокльовує. Да-да. Я, правда, сейчас не пойму, це оця мені скотина розігнула этого. Или може я просто не замітив, це той, що самий крупний був. Це з ударом він був? Ну, я теж лупанув хорошо так. Блін, камиші, звісно, розмерзаються страшно. Хрустять.
Бач, вода упала, по льду видно. Тільки один був. Ну не може такого бути. Ну тут нічого. Зараз, мабуть, підемо по велик. На этот? На велик? Ні, спочатку ще там попробуємо, а потім вже може і этот. Під берегом тут. А? Ну. Під берегом треба йти пробувати, тому що тут бачив, сидить. Была поклевка. Угу. Понятно. Ничего. Ага. Стрелкунчика. Да ё-моё. 5, по-моему. Скажи, что? Что хочешь? Есть. О, плотва. Блин, они мне эти мормышку полностью выгнули. Она, кстати, несколько раз клевала. А? Несколько раз клевала. Да? Угу. Но сей раз засеклась. Мені, блін, мормишка ця наравиться почала тільки, і вже і все. Гаплик. Так, давай. Ти без мотеля ловиш? Опа. О, конь. Нормально. Блін, він з піявками, він стоїть просто. Даже не активний. Так, треба поміняти пару ший, чотири мотилій. А ці холунку ста. Ай-яй-яй, так. Було? Угу. Скоріш всього плотва, тому що в мене теж тиця і так у нього. Ноги палять уже. На твоїй лунки там нічого немає.
Опа! О! Что-то хорошенькое. Кстати, бельшенько троха. Так, стой, в лунку обратно. Блин, ну тут же глубина, даже полметра, наверное, нет. Ну не, полметра есть. Стойте. Кстати, тут метр, я тебе скажу, больше даже да? метра. Сейчас еще тут будем нормально ловить. И дальше идти, короче, не захочется, сейчас еще крупнейшее что-то начну. О, плотва. Ты шо? Мы, походу, нашли стаю плотвы просто. Похоже. На паузе чи? А? На паузе у тебя? Тоже треба було, кстати. Блин, а чего они одинаковые все? Больших что, нема? Скажи. Я на рыбалку, что ты хотела? Да не, я до дома проехал, я поехал на рыбалку обратно. Ага, было. И что? Уже было. Ловится, ловится, не переживай. Да. Ага, вот вот. Давай. Как он не дошел, не смог зараз. Боже, надо в следующий раз телефон не брать. Чего это? Берешь, ставишь, фоткать, да, ставишь режим полета и все. И фиг, кто тебе позвонит. Согласен полностью. Иди сюда. О, ну ага. Тут. Вони ще до тебе приплили там? Я не знаю, походу. Моя перестала, прикинь. Ну я тільки пустив сразу взяв. О-о-о-о-о-о! Я понял, что надо делать. Нет, выше. Выше попробуй. Я решил выше поднять. Короче, знаешь, что вспомнил? Дивився відос, этот якийсь про окуня, что типа окуня, як їх ловиш, поняв, витаскуєш. А остальні піднімаються трохи вище. Типа за цим. Ну да. Я решил попробувати. Походу, такий не тільки з окуня робота. Укрупняється, кстати. Блін. Мінуси. Ловлю в перчатках. Уже зацепився за перчатку. Да? Угу. Так, ладно, можна покажу. От прям тільки вище поняв, подняв і сразу покльовка. Да? Тільки вище подняв і покльовка сразу. Так, а ну. Блін, леска за лід зацепилася. Ну да. Блин, ну этот залет, понял, цепанулась и этот и все. Да? Угу. Блин. Ты издеваешься? Ну? Ты опять залет. Да? Угу.
ты уже дома побить, да? Хм? Уже дома побить, да, слышка. Да блин. Баба? Опять, да. Я его на видео подивлюсь, а потом. Давай, я иду до конца. А, Було. Да? Дай шумовку мне. Подкинь давай на шумовку. Ага. Так хорошо кинул, да? Ага. Вот, спасибо. Ты не бачишь, как у нас за вітром мотильник існосило. Давай. Я не понял, ты что-то ли что-то мелко, то ли что-то аккуратно пробуй. Опа, есть. Что там? Это и показывать его даже не хочу. Я же окунь. А, він зарушив. Ну коротше, щоб ти понімав, він був ще менший, ніж метод. Да? Угу. Ну блін, довбуть вони тут, звісно, этот. Так, треба цей весь льот, що після лунки його скинуть кудись нафіг, блін. Він тільки мішає. Зашибись. Я крючок оборвав на этой, на мормишки. Обломав. Перевязывается походу. Ай. Хороший. Да? О! Карма. Це густера. Да. Поздравляю. А мені перевязываться. Не замерзшими руками. У-у-у. Блин, значит. Так, что поставить? Что подивись, что у меня есть. Тоже довбало так это, что ненормально. Да, да. Це вони, наверное, стоят, вони люблять так, блин, даже на поплавок довбать. Можливо. Есть чорна тоже, тільки не такой формы, другой трошки. Да. А по факту одинаково. И поставить. Так, короче, под конец еще. Ось такий от ёрш поймався. Андрюх, что завтра делаешь? Так, ну что, ребята, вот такая у нас сегодня рыбалочка получилась. Багато хто просив зимнюю рыбалку, вот зимняя рыбалочка. Ну, я считаю, половили сегодня непогано, в принципе, рыбка проклевывалась. Ну, я думаю, еще поедем, еще будут рыбалочки зимние. И я думаю, что рыбка будет получше. Еще трохи останемся половить. Так что, если кому интересно, то... Всі фотографії, якщо щось ще поймається в інстаграмі, ссылка в описании, дивіться. Ну і кому подобалось, то підписуйтесь, ставте лайки і всім.